Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми спілкуємося з начальником Очеретинської військової адміністрації Миколою Коваленком. Вітаю вас, пане Микола. Вітаю. Пане Микола, щойно ви приїхали з Очеретинської громади. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація? Скільки залишається людей і чи залишаються люди ще в громаді? Так, залишається. У нас на сьогодні 494 чоловіка мешкає в громаді. Безпосередньо, ну, наприклад, сьогодні був Новоселиці перший, там 77 ще людей на сьогодні. Навіть в Очеретиному сьогодні залишається 198 людей. Ви розповідали, що зараз неможливо завести воду, неможливо завести продукти саме до Очеретиного, до громади ще це можливо зробити? Так, в Жилану у нас є доступ на Василівку першу, але в селищі Очеретине там дуже активні бойові дії. Ми розуміємо, що частина Очеретиного окупована, але там ще продовжуються бойові дії. І туди вже просто не можна фізично заїхати, щоб завести гуманітарну допомогу. Тому ми бачимо, що у нас є випадки, коли люди навіть виходять пішки звідтіля, бо не можемо заїхати, щоб забирати їх в самому Очеретиному. Чи є у вас зв'язок з місцевими жителями? Чи виходять вони на зв'язок з вами, на зв'язок зі старостами, з якимись проханнями? Ні, на жаль, зараз немає. За останні декілька днів жодного зв'язку з місцевими мешканцями не було. Там світла немає з жовтня місяця. Ну, зв'язок там був, коли ми підтримали. Ну, а на зараз немає зв'язку зовсім. Тобто правильно я розумію, що в Очеретиному зараз жодного вцілілого будинку, води ні технічної, ні питної, ні магазинів? Звісно, магазинів немає. Там працював до останнього один магазин. Ну, вже туди, я думаю, що ніхто не зможе завести продукти, тому магазин не працює. Вода там на сьогодні... Залишались скважини в підвалах, які можна було запитувати генераторами. Тобто вода, в принципі, там може бути безпосередньо з цих скважин завдяки генераторам. Централізовано вже, звісно, немає. Ми не можемо це зробити. Тобто як виживають ці 100 людей без їжі, без продуктів? Я ж так розумію, що до останнього біля Янголи спецпідрозділ поліції? Біля Янголи ми завозили. Ми буквально перед цим загостренням безпосередньо по самому Очеретиному ми туди завезли повністю гуманітарну допомогу. Навіть частіше ми раз завезли, через тиждень ще раз завезли. І це буквально за там 3-4 дні до цих бойових дій безпосередньо в самому Очеретиному. По останній раз, коли Білий Ангел заїжджав, забирав поранену людину в Очеретиному, вони заїжджали на крайню вулицю. І там за цей період, там, скільки вони були, там 10 хвилин, їх обстріляли 5 разів. Нагадайте, будь ласка, скільки селищ та сіл входило до Очеретинської громади? 40. До Очеретинської громади входило 40 населених пунктів, але 3 з них вже були окуповані на момент 22-го року, ще з 14-го року. Бо селищна громада Очеретинська – це колишній Ясинуватський район. І всі населені пункти, всі сільські селищні ради об'єдналися в одну селищну раду Очеретинську. Взагалі було майже 25 тисяч людей. Це статистичні дані були. Ну, по факту, можливо, різниця, тому що місцевих мешканців було трошечки менше, але було багато переселенців. У нас на момент 22-го року нараховувалось більше 7 тисяч переселенців. Це були там з Ясинувата, з Донецька, там, з окупованої частини Верхньоторецької громади, це Красний партизан, на той момент час Бетманова. Василівка, з цих населених пунктів проживали люди в нашій громаді. Тобто з 25 тисяч залишається тепер 400 людей? Так, да, на сьогодні це 496. А яка зараз гуманітарна ситуація у найближчих до Очеретиного населених пунктах? Чи є там світло, вода, чи є людям що їсти? Так, на сьогодні світло є лише в Жиланому. Це саме віддалений населений пункт нашої громади, ближче до Покровська. Гуманітарку ми туди завозимо, навіть працює магазин ще в Жиланому, один єдиний. В Новоселівці магазину немає, світла також немає. Пане Микола, ось ці два випадки стосовно Івана Яковича, стосовно Лідії Степанівни, які вийшли пішки з окупації з Очеретиного, стали такими дуже відомими. Такі випадки трапляються. Вони трапляються ще з Верхньоторецького. У нас розпочалося все з Верхньоторецького, так скажемо, безпосередньо в нашій громаді.
І там також свого часу не можна було вже заїжджати туди, і люди також виходили пішки. І вони виходили до сусідньої Новобахмутівки, ми їх там забирали зі школи. І навіть масово було, вони виходили, збирались там в підвалі школи, і ми звідтіля їх забирали автобусом вже з Новобахмутівки. І навіть за Черетиного за ось останній час вийшло майже 6 людей, крім дідуся і бабусі. І чому вони розповідають? Ось вони саме біжать від окупації чи біжать від війни? Від війни, від окупації. Це, знаєте, це категорія людей, які до останнього боялися втратити свої домівки. Ну, сиділи, скажімо так, вдома і берегли своє, так скажімо, майно. Чого ми наголошуємо, з людьми розмовляємо, показуємо це як приклад, щоб люди не зволікали, щоб люди раніше виходили із цих населених пунктів, де є небезпека. Ну, в Очеретиному там залишилися здебільшого пенсіонери, ці люди, яких дуже важко. Так, здебільшого це пенсіонери, але є і середній віковий контингент. Ну, молодшого ні, дітей, звісно, немає. Ми дітей вивозили, у нас в громаді немає дітей. Якщо повернутися до Новоселівки першої, яка там зараз ситуація? Гуманітарна ситуація? Світло, вода, продукти, магазини? Дуже складно. В Новоселівці магазини не працюють. Світла, як я вже казав, немає в Новоселівці. Магазин, один магазинчик там працює невеличкий, але він вже там або два дні, або три дні на тиждень працює лише. В основному це та гуманітарна допомога, яку ми туди завозимо. Сильно там стріляють? Так, Новоселівка зараз потрапляє під обстріли зі всіх. І артилерія, і РСЗВ, і бомби летять також на Новоселівку. Який відсоток будинків там розбитий? Ну, якщо брати конкретно Новоселівку, то мабуть десь 60% точно зруйнованих. У нас населені пункти дуже небезпечні на сьогодні. Тому і навіть Жилане, яке довгий час вважалося безпечним, да, у нас там проживала найбільша кількість людей останнім часом, і діти були до об'явлення примусової евакуації, ну, примусовим способом евакуації дітей. Тобто навіть там вже небезпечно. Це не можна назвати ті умови, в яких там зараз живуть люди, безпечними. Після часткової окупації Очеретиного, чи стали люди з інших населених пунктів громади частіше виїжджати, от знову ж таки, після історії людей, які виходять пішки? Ви знаєте, ні, тенденція не збільшилась. Є евакуація, є одиничні случаї, але такого масового немає, на жаль. У нас евакуація продовжилась, ми її ніколи не зупиняли, вона навіть за Черетиного до останнього ходив автобус евакуаційний. Потім, коли ми не могли вже заїжджати автобусом, бо він, це дитячий, колишній дитячий автобус, який возив школярів, ми заїжджали вже там легковим транспортом, Білі Ангели, волонтери, ми заїжджали, вивозили людей, якщо вони бажали. Тобто, примусово ми ж не можемо вивезти. Ну, наскільки ми спілкуємося з людьми, з переселенцями, немає навіть такого, що ось там всі збираємося. Тобто люди звертаються і за ними вже через години навіть за одною людиною приїжджають. Так, так, да, ми приїжджали. Да, у нас було планово, коли ще було більш безпечно, коли Авдіївка була ще підконтрольна нам, так. В нас була планова евакуація, це постійно раз на тиждень у нас ходив автобус, люди мали інформацію, телефони нашої гарячої лінії, нашого безпосередньо адміністрації. І люди записувались і по графіку ми людей вивозили. Але ну, я вже не пам'ятаю, коли автобус був повний, скажімо так, на евакуацію. Було там ну, 5-6 людей. Це по плановій евакуації. В непланово у нас була кожного дня, тому що у нас так склалося, що різні населені пункти по-різному відчували на собі обстріли. Так? Ось розпочалося з Хатньотерецького, і вже на сьогодні ми маємо вже навіть Жилане. Які найближчі плани? Ось зараз над чим працюєте? Може, відкриття якихось шелтерів, волонтерських центрів? Так, да, зараз у нас є декілька центрів. Ми підписали меморандум з 4 громадами нашого району. Так, це Покровська, наша, Авдіївська і Мар'янська. Зараз ми пропрацьовуємо наше населення, яке виїхало за межі
Донецької області. Бо тут ми знаємо свій контингент, і ті люди, які живуть безпосередньо тут, в Покровському району, ми їм вже допомагаємо. А ті люди, які виїхали за межі населення Донецької області по всій Україні, ми зараз збираємо по ним інформацію і будемо створювати шелтери, хаби разом з 4 громадами, там, де люди з наших громад зможуть звернутися. Ну, наприклад, є представники Мар'їнської громади, які там працюють безпосередньо, ну, наприклад, в Києві. Да? Ось. І до них можуть звернутися наші люди. Тобто люди з Очеретинської громади, Савдіївської або з Покровської. Тому що дуже багато людей виїхали з одним пакетиком, так скажемо, в якому лежали документи і більш нічого. Вони також потребують уваги, але ми знаємо, що там основна гуманітарна допомога йде сюди, так, на ті населені пункти, які страждають на сьогодні. Ваш будинок розбитий. У вас особисто була можливість вивезти ваші речі? Частину речей так, я вивіз. Декілька, не все, звісно, але частину вивіз, вас була. І ми пропонували людям також, я настраював, щоб люди не зволікали і зверталися і до нас. Ми допомагали людям, вивозили речі, ті, хто до нас звертався. У нас є на сьогодні і мікроавтобус, який нам допомогли придбати, і ми їм вивозили людей, ну, безпосередньо дітей. Тому що дітей ми безпосередньо везли на те місце, де вони знаходили собі притулок, так скажемо, по всій Україні. Не обов'язково там сюди до Покровська, а потім там на потягу. Ми вивозили і в Дніпропетровську область, і в Київську, ближче до Києва, і Фасту вивозили дітей, і в Полтавську область. Тобто своєю технікою, всім із дітьми ми вивозили. Тобто зараз така можливість ще поїхати зі своїми речами, грубо кажучи, є у жителів Желанного ще? Ну, в принципі, так. Да. В принципі, у жителів Желанного така можливість є, але, ну, так скажемо, немає черги, на жаль. Дякуємо вам, пане Микола. Хочеться побажати вам сил, наснаги втілювати те, що задумане, і допомагати жителям Очеретинської громади і надалі. Сьогодні ми спілкувалися із начальником Очеретинської військової адміністрації Миколою Коваленком. Дякую. Дякую.